Народний фронт переконаний, що восени ми повинні ефективно попрацювати, ухвалити низку важливих рішень, які стосуються національної безпеки, економіки, фінансів, реформ, євроатлантичного вибору України. Серед іншого, на цю осінь ми повинні проголосувати за нову Центральну виборчу комісію. Проведення виборів зі старим складом ЦВК автоматично означає їхню нелегітимність. Маємо оновити виборчий кодекс. Документ складний, об'ємний, потребує уваги. Серед авторів – представники нашої фракції. Але ми повинні отримати якісний документ для того, щоб формувати нову і реформувати систему державного управління і побудову країни рівних можливостей. Серед обов'язкових документів – це державний бюджет на наступний рік. Фракція Народного фронту не дозволить зробити бюджет заручником виборчих баталій. Бюджет не може стати рингом для популізму і демагогії без правил і відповідальності. Водночас у Збройні сили має надійти все належне для захисту країни від агресора. Військові, вчителі, поліціянти, медики, державні службовці повинні отримати зарплати, пенсіонери – пенсії. Тому, як відповідальна державницька політична сила, члени коаліції, ми підтримуємо всі рішення і дії коаліційного уряду, спрямовані на формування збалансованого бюджету на наступний рік.